Позіхаєш. Ледачий кіт, уже на нас діти дивляться, а ти спиш. А? Не ліньки тобі, не соромно, а? Опе, дивіться, яке воно. А? Ну, отож, котику, хоч не хоч спати, а давай казку будемо розказувати. О, давай, вкладайся тут, слухай теж. Казка називається про дівчинку Марисю і злу мачуху. Ну, жив був собі чоловік серед лісу. Мав хатинку там, поле невеличке, в лісі працював і мав дочку Марисю. Але знаєте так, що одному жити тяжко, взяв він собі іншу жінку. У неї своя дочка є. Ну, то ясно, що мачуха свою дочку любить, а цю Марисю бідну. О, поки батько поруч, то вона ще сяк-так її не дуже забажає. А як батько десь на роботу піде, боже, як вона на ту Марисю збиткувалася. А то дитя таке лагідне і добре, і все вміє робити, і не ледаче, але ж мачуха свою дочку то на піч покладе, та гарну сорочечку дасть, а Марисю тако, що небудь якесь дрантя одягне, та все на роботу гонить. То на городі, то воду носити, то хату мастити, а її дочка тако, палець об палець не вдарить. Ну, та щось як так, як батько ще був, то Марисі ще жилося. А потім вже батько постарився, помер, та вже мачуха тут за хазяйку лишилася, вже Марисю вона зовсім ні за що не має. Та вже, каже, знаєш, оце як хочеш, куди хочеш, збирайся, а геть з цієї хати. Це ж, Марися каже, це ж моя хата. Та де там твоя? Я ж тут хазяйка. Геть іди, та й вигнали її. Пішла та бідна Марисечка, йде по тому лісі, думає, куди ж мені? Ішла, та по якійсь стежинці звернула. Та йде, та й в такий густий ліс зайшла, що ніколи там і не було. Вже ж треба десь ночувати, збиратися. Коли дивиться, вогник блимає. Вона на той вогник. І виходить на галявину. А на галявині бачить, хатка стоїть, і така хатка гарна, красива, а коло хатки бичок пасеться, гарний такий бик, такі очі в нього, як людські, дивиться, травичку рве. Вона до того бичка підійшла, поза вушком його почухала, погладила, а рипнули двері, і з хати дідусь виходить, сивий такий, з паличкою, каже, дитиночка моя, що це ти, де це ти тут серед лісу взялася? А Марися розказує, так і так, я от, звуть мене Марися, жила я там в лісника, Мирона Петровича, та оце так зараз уже мачуха мене вигнала з хати, це йду десь собі служби шукаю. Ну, каже дідусь, раз так, Марисечко, знав я твого батька і бачу, що ти дочка в нього хороша, а знаєш що, іди до мене на службу, наймайся. Будеш в мене жити, я тобі буду роботу давати, та якось потім уже, як гарно вислужиш у мене, рік відбудеш, то я тебе нагороджу. Ну, добре. Буде в тебе робота така. Будеш мені бичка пасти. Та гляди, паси його добре, я буду знати, як ти його пасеш. Зібрала на стіл щось там повечеряти, то вона вже ніби як і хазяйка, там вже щось приготувала, дідуся того погодувала. А він каже, знаєш що, дитина моя, а ну, встань ось около дверей, я тако замірюю, скільки, який в тебе ріст. Таку взяв, на січечку зробив. От, на ранок посла її того бичка пасти. Вона того бичка взяла за ріжок та й веде, а він не впирається, слухає її. Вона його то погладить, то йому пісеньку заспіває, та й привів бичок її на берег моря. Та ніби пасеться, а потім раз і кинувся в море пливти. Вона підскочила, вхопила за хвоста, та за ним тримається, не відпускає його. Переплив бичок те море і вийшов на острів. А там на тому острові, Боже, трави такі густі, зелені, і квіти такі одна одної красивіші. Та такі квіти, що в наших краях таких ніколи не бачили. І де той бичок, яку квітку зірве, то Марися і таку квіточку собі теж зірве. Та назбирала тих квіточок всяких, та два віночок плести. Та такий гарний вінок получився. Поки той бичок напасся, вона вже той вінок сплела. Такий він красивий, вона взяла один віночок, а потім другий. Один собі на голову наклала, а другий – бичку на роги. Він уже від неї не тікає, слухається, та й зве ніби за собою. Му-у-у. Прийшли на берег, він знову кидається плести, вона вже знову за нього вчепилася, та й через то море перепливли. Йдуть додому, а дідусь каже, о, бачу я, як бичок пасся, і що він їв, то прямо в нього на голові видно. Гарно худобу доглядаєш.
Ну, ще давай завтра йди бичка пасти. Завтра вже бичок не виривається, прямо до моря йде. І Марися з ним. Вже бичок нагнув голову, шию підставляє. Сіла Маруся на бичка, переплили знову на той острів. Знову бичок ходить, травичку скубе, квіточки зриває, і вона квіточки зриває. І собі віночок, і бичкові. Яку квіточку він з'їсть, таку вона собі у віночок вплітає. Знову на бичка наклала. То віночка переплили назад. Третій день знову дідусь посилає її пасти. Прийшли вже на берег, бичок уже чекає без неї, воду не йде. Сіла вона на бичка, переплили те море на острів. І квіти зриває. І червоні, і сині, і жовті. Які тільки хоч, ті квіти гарні такі. Наплила той віночок і бичкові, і собі. А далі вже разом з бичком назад переплили. І тут до дідуся, дідусь каже: «Ану, Марисечко, ставай коло дверей, подивлюся, скільки ти виросла». Стала вона дивиться, а вона вже настільки вже підросла. «Як це так може бути?» каже дідусь. «Це тобі здалося, що 3 дні, а ти цілий рік у мене пробула. Диви, як ти віночки сплела. Який віночок сплела, я тобі не казав, таку ти собі і долю вибрала. А тепер же я тебе буду нагороду тобі давати. Бо це не бичок, а доля твоя була». Глянув дідусь на бичка, той головою помотав, дивиться вона. А замість бичка хлопець стоїть. Та такий красивий, Боже, козак, чисто козак тобі, гарний, вбраний. А дідусь викочує перед нею возика та коней запрягає. І з тим хлопцем разом давай вантажити. Скриня з одягу, скриня з грошима, та подушки, та всяке таке, та всього. І такого приданого їй надавав, що за все життя ніхто ще й не заробить. Сіла вона з тим хлопцем, звати його Петро, та їдуть додому. Вже ніби дорогу правлять тими кіньми. Як в село стали заїжджати, люди позбігалися. «Ой, дивіться, дивіться, наша Марися повернулася, та не сама, з чоловіком молодим, та з багатством великим. Приїхала Маруся, та вони ще й за ті гроші хату собі коло самої церкви купили, та почали жити, поживати, добра наживати. Так їм добре, а мачуха вже місця не знаходить. Як то так, така обірванка, задріпанка пішла собі щастя знайшла, а моя дочка що, не може?» Пішла до Марисі. «Ану, розказуй, де це ти такого щастя добула?» А та й каже: «Так і так, ви мене вигнали. То я пішла по тій доріжці, потім по стежинці, потім знайшла вогник, та й добралася, та там на службу до дідуся стала, а він же так мене нагородив. Каже, як ти собі таке заробила, то моя дочка в 100 разів розумніша за тебе, та ще більше заробить». Взяла свою дочку та й каже: «Розказуй, як треба йти. Оце по цій стежині, потім в ліс, а далі вогник будеш шукати». Дала їй з собою поїсти, попити все, що треба. Та й зібралася, та йде. Сяк так блудила, вийшла на ту галявинку, дивиться вогник. Вона до того вогника виходить, а там хата красива і бичок гарний-пригарний пасеться. Вона до дверей виходить, дідусь. «Дівчинко, а ти звідки взялася?» «А я, каже, до тебе служби. Моя сестра Марися в тебе була, та такого добра набрала. То й давай мені добро». «Ну, каже дідусь, так просто дати я не дам, а заслужиш, собі долю сама вибереш та й отримаєш». «Ну, давай, що будемо робити?» «Ну, каже, ставай коло двірка, замірюй, скільки ти, який ріст у тебе, заміряв. Давай вечеряти». Вона своє зібрала, діда не пригостила, поїла та спати вклалася. «Ну, добре». На ранок дід каже: «Все, йди бичка пасти». Вона того бичка на мотузку та й тягне. Нема, щоб його погладити чи слово хороше сказати. Я навіть усе котика поглажу, слово хороше скажу, і мене слухає. А вона цього бичка бере палицею, б'є та гонить. Він впирається на силу, тягла, тягла, і він не вирвався, та й до моря побіг. Побіг до моря, та й кинувся плисти. А вона дивиться: «Пливи, пливи собі». Поплив бичок, цілий день пасся. А вона сиділа на березі та й куняла, спала, жуків ловила всяких. Коли бичок назад пливе, вона думає, треба ж якогось собі віночка сплести. Та й дивиться, квітів ніяких нема, вона якоїсь соломи та будяків нахопила, накрутила, та тому бичку на роги наклала, та ще й поколола його. Іде назад, а дідусь каже: «Оце що це, ти так бичка пасла? Оце я бачу, яка доля в тебе. Ну, ставай же ось ото, поміряємо, як ти виросла». Стала вона, настільки виросла, каже: «Ти думаєш, що ти в мене день була, то ти в мене, твоя Марися 3 дні працювала, ти одного дня погано не хочеш. Вже рік минув, іди звідси. Та давай же мені нагороду». «А нагороду тобі? Ставай же тут, виніс їй на тачці, вивіз скриню. Оце твоя нагорода». Вкопила вона за ту скриню, підняла її, та й понесла. Вона кричить: «А як же мій чоловік?» А каже: «Там на місці знайдеш з таким приданим». Прилітає вона до мачухи, відкриває ту скриню. А там, Боже, попіл, кізяки, дрантя всякі, ті самі будяки. Куди вже тепер
чоловіка шукати. Так соромно стало. Люди посходилися дивитися. О, каже, цілий рік твоя дочка в наймах була, а тільки дрантя будь-які якісь яки заробила. Такі ви добрі люди. Та лишилися вони самі, ніхто до них в гості не приходить, бо до лихих людей ніхто і в гості не ходить, і знати їх не хоче. Ото, дітки, будете добрими, ласкавими, друзів будете багато мати, тоді до вас гості теж прийдуть, і буде вам щастя, а не так, як у цієї мачухи поганої. Бо, як писав Котляревський, живе хто в світі необачно, тому нігде не буде смачно, а більш, коли і совість жметь. А у нас совісті з вами багато, бо ми, українці, совісні люди, добрі, чесні, хоробрі і гарні дітки. Батьків своїх поважаємо і любимо, а батьки люблять дітей. Дай Боже вам щастя в ручки, в ножки і посередині трошки. Всім же лишайтеся здорові. До побачення.